Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про безоплатне зубопротезування військових на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталю, наскільки сьогодні є важливою і затребуваною така послуга для військових? Ну, я хочу сказати, що така послуга, вона завжди була затребувана. Коли у нас в 2015 році були перші демобілізовані, вони звертали увагу на те, що закон про статус ветеранів та гарантії, є там стаття, ну, в якій прописані такі пільги, як безоплатне зубопротезування для військових. Але це все, ну, звісно, воно було, але воно було яким чином? Місцеві бюджети виділяли такі кошти, і певні лікарні отримували ці кошти і проводили таке зубопротезування. Не вистачало коштів, звісно, що було дуже багато запитів, а ну, не всі могли отримати таку послугу. Я знаю, що дуже багато лікарів, як волонтери, лікували військових і продовжують лікувати військових. І от в цьому році вперше запрацювала така урядова програма, на яку виділили 750 мільйонів гривень, і вона дозволяє отримати послуги з зубопротезування безоплатно учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни і також діючим військовослужбовцям. Це, ну, також важливо, тому що раніше оці програми, які були за рахунок місцевих бюджетів, вони були виключно для ветеранів. А зараз в цей перелік додали також діючих військовослужбовців. Ось ці всі категорії можуть розраховувати так на безоплатний пакет допомоги. Всі, так, всі ці категорії, вони, ну, що потрібно? Потрібно мати електронне направлення від лікаря-стоматолога і посвідчення. Якщо це учасник бойових дій, це посвідчення учасника бойових дій. Якщо це особа з інвалідністю, це посвідчення, ну, такої особи. І якщо це діючий військовослужбовець, то це може бути військовий квиток або також посвідчення учасника бойових дій. Дякую, пані Наталю. От що саме входить, які саме послуги до цього пакету входять? Я почну дещо з іншого, так? Тому що це питання, яке нам задають зараз лікарі-стоматологи. Ми, ну, всі, хто був у стоматолога, всі розуміють, що для того, щоб почати зубопротезування, необхідно провести лікування. І от з цим дійсно поки що не все так просто, скажімо. Тому що програма для зубопротезування вже є, а програми для безоплатного лікування ще немає. І зараз, ну, наскільки нам відомо, також готується урядова програма саме з лікування зубів. Так. Але, ну, знову ж таки, для того, щоб отримати зубопротезування, вже немає таких перепонів, треба лише знайти лікарню, яка уклала такий договір з Національною службою здоров'я України, отримати електронне направлення і звертатися, що має бути безкоштовно. З 1 квітня, до речі, вона тільки почала працювати, ця програма, з 1 квітня укладають договори лікарні. В нашій області вже 6 лікарень мають такий договір. І це лікарні, ну, переважно стоматологічного профілю. У Дніпрі, у Кам'янському, Кривому Розі, Павлограді вже можна звернутися, вже такі послуги надають. Так от, базовий тариф, він складає 2765 гривень. Це
за одну коронку, ну, за одне незнімне протезування металокерамікою. Тобто, якщо потрібна одна коронка, без проблем 2765 гривень отримає лікарня за такого пацієнта. Якщо потрібно більше, тариф, ну, є певні коефіцієнти, які додаються до цього тарифу. І розраховується тариф там на 2, 3 там, чи 6 максимум одиниць такої незнімної металокерамики. І також можна ставити повний акриловий протез, повний нейлоновий протез, часткові такі протези і частковий бюгельний протез. Всі ці послуги, вони, ну, закріплені постановою відповідно, як і коефіцієнти, які додаються. І що потрібно знати тут, що на одного пацієнта максимальна оплата, яка може складати, вона фіксується на рівні 14984 гривні. Ну, от, як я казала, це може бути 6 таких коронок з металу. Так, кераміки, да. Якщо лікування перевищує гранічну вартість, ну, тобто такому там, ветерану суму, да, потрібно, наприклад, на 20 тисяч так, зробити, то в такому разі це може бути там, ну, доплата самостійна або з інших джерел. Також я знаю, що місцеві бюджети продовжують, ну, можливо, не на такому рівні, як раніше, але вони фінансують стоматологічні лікарні, і це може бути доплата за рахунок тих коштів, які закладені з місцевих бюджетів. Ось так, зрозуміло, дякую. А от куди саме звертатись, це теж треба починати з сімейного лікаря чи просто от в перелік цієї стоматології, стоматологічної? Направлення від лікаря-стоматолога, ага, має бути, не від сімейного лікаря, від лікаря-стоматолога. І я хочу сказати, що у нас не дуже активно поки що додаються лікарні до контрактування, ну от наразі, як я, да, 6 в Дніпропетровській області мають договір, а всього по Україні 40 закладів мають договір. Але у нас таке контрактування відкрите до жовтня. Можна подавати заявку на укладення контракту, будь-яка лікарня може подавати. Тобто це не обов'язково, щоб це було там комунальне, некомерційне підприємство. Приватні лікарні можуть подавати заявки, там лікарі ФОП. Ну, головне, щоб вони відповідали вимогам до цього пакету. І я закликаю лікарні, я знаю дуже багато лікарів, як я казала, волонтерів, ну, це, звісно, що це приватна практика, які надають послуги. Вони лікують безкоштовно військових ще з там 14-го року. І я закликаю долучатися до такої програми. Тобто це, тобто і приватні, так, лікарні можуть, можна, теж. Можна, так, можуть, і, ну, це ж фінансується за рахунок урядових коштів, ну, тобто є кошти, держава на це виділяє, і можна подати заявку, укласти договір з НСЗУ, і ви будете отримувати компенсацію за те, що ви надаєте таку допомогу ветеранам. Де знайти лікарні такі? У нас на сайті Нацслужби здоров'я в розділі «Е-дані», «Електронні дані» є такі дашборди, укладені договори, і там можна знайти договори, які вже діють з лікарнями. Лікарнями, а я знаю, що буде ще окремо створений, ну, такий окремий дашборд по, саме по зубопротезуванню. Ну, а якщо складно, наприклад, знайти на сайті, можна завжди звернутися 1677 і нададуть
дадуть консультацію, до якої лікарні можна звернутися. Пане Наталю, з цих 6 лікарень, які за місяць 1 квітня вклали договори, чи вже почали надаватись послуги, чи контролює цей перебіг цих коштів якось НСЗУ? Послуги почали надавати. Я знаю про це, тому що ми відвідували Павлоград десь 2 тижні тому, і нам вже там лікарі сказали, що ми вже пацієнтів обслуговуємо, вже послуги надаємо. Зараз у квітні ми побачимо, яку кількість послуг вони надали. Ну, це буде оплата закладам, і ми вже будемо бачити фактичну кількість наданих послуг. Дякую. А чи плануються від НСЗУ ще якісь напрямки фінансування в найближчий час? От, припустимо, ви сказали про стоматологічні послуги, лікування саме. Так. Можливо, ще які напрямки? Ну, те, що от ми очікуємо, це все ж таки хотілося б, щоб було безоплатне лікування зубів для ветеранів та діючих військовослужбовців. І ми чекаємо на цю програму, яка буде від уряду. З нових напрямків до кінця цього року, ну, я не можу сказати, що ми щось таке радикально очікуємо. Ми хочемо, щоб запрацювали всі ті послуги нові, які ми, ті напрямки, які ми запустили з цього року, а це саме і пакет репродуктивних технологій, і пакет трансплантацій, ну і от цей пакет на зубопротезування, також, знову ж таки кажу, що ми чекаємо нові лікарні в цих проєктах. Дякую. Пані Наталія, яка загалом допомога ветеранам військовим існує на Дніпропетровщині, які послуги можна отримати безоплатно, чи є окрема якась програма лікування для них? У нас ветерани, вони, ну, в першу чергу громадяни України, і як для всіх громадян України, для них доступна програма медичних гарантій. Але ми розуміємо, що, ну, є певні напрямки, де ветеранам потрібно в першу чергу там, да, отримувати такі послуги. Ну, це перше, це реабілітації. Ми розуміємо, що різний рівень ветеранів і діючих військових, які там після поранення, після контузії, і для них реабілітаційні послуги, вони дуже-дуже актуальні, тому і в області я знаю, що відкриваються нові реабілітаційні відділення, і надаються послуги з реабілітації. Є дуже потужні такі у нас лікарні, які, ну, дійсно там на всю Україну вони відомі, і там навіть є черга, щоб потрапити в таку лікарню. Але в цьому випадку я хочу наголосити про принцип екстериторіальності. Тобто у нас будь-яка лікарня може надавати, ну, яка має там, наприклад, пакет реабілітації, да, вона може надавати такі послуги. І коли до мене звертаються ветерани і кажуть, що от там, от та лікарня, там є черга, не можна туди потрапити, ота лікарня, вони говорять про ті лікарні, які вони знають там, ну, з 14-го року, вони в них на слуху, і вони там лікувалися і думають, що тільки там можна отримати такі послуги. Але насправді ні. У нас зараз в Дніпрі багато лікарень, які релоковані з Донецької та Луганської області, і які відкрили тут також реабілітаційні відділення. І такий парадокс. Ті лікарні, вони нам кажуть, де нам знайти пацієнтів. Ну, тобто є прекрасне відділення, там сучасне, багато обладнання, сучасні палати, не по там, навіть не по 4 ліжка у палаті, по 2. І вони кажуть, люди до нас не йдуть, бо думають, що ми лікуємо виключно, ну, по-перше, цивільних, по-друге, переселенців, які там з нашої громади. Насправді ні, можна звертатися
і в ті лікарні, які релоковані, і які надають такі послуги. І можна, і треба туди звертатися, там немає черги. Ось так. Ну, я думаю, що військові або ветерани можуть знайти цей перелік також на сайті. Я підказую, да, на сайті можна знайти. Коли до мене звертаються, я контактую з такими лікарнями, тобто все це вирішується. Головне, щоб не залишатися сам на сам з проблемою. Дійсно, це так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про безоплатне зубопротезування військових на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії була заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.